кожна юридична особа, чи це товка, чи це приватне підприємство, чи акціонерне товариство, в принципі будь-яка інша форма, має до 10 жовтня цього року подати свою структуру власності державному реєстратору. Якщо це не зробити, можна отримати штраф до 51 тисячі гривень. У відео розповідаю, як та що потрібно робити. Впевнений, для всіх власників юридичної особи це буде актуально, тому додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Міністерство фінансів в кінці кінців розробило і затвердило форму та зміст структури власності, що затвердило своїм наказом. Цей наказ вступив в силу 11 липня, а це означає, що з моменту вступу в силу цього наказу стартує марафон для юридичних осіб для подачі своєї структури власності, і це потрібно зробити до 10 жовтня поточного року. Цю структуру власності має подати будь-яка юридична особа на території України. Посилання на наказ Мінфіну, щоб ви змогли попрацювати з першоджерелом, залишу в описі до цього відео. Структуру власності, як ви вже зрозуміли, треба подати до 10 жовтня, а якщо хтось не встигне це зробити, то люб'язно вам передбачили штраф від 17 до 51 тисячі гривень за неподачу структури власності. Як я вже казав, структуру власності мають подати будь-які юридичні особи на території України, незалежно від кількості засновників і незалежно від того, чи засновники іноземці, чи українці. Товки, приватні підприємства, товариства з додатковою відповідальністю, акціонерні товариства і всі інші підприємства подають цю структуру власності. ФОПи, зрозуміло, що не подають структури власності, оскільки вони не є юридичними особами. Як подається структура власності? Спершу вам потрібно заповнити форму номер 6. Вона є досить нескладна, її можна завантажити за посиланням в підкастці, це є офіційний сайт Міністерства юстиції. Якраз до цієї форми додається схематична структура власності, тобто в формі зображення ви стрілочками розмальовуєте, хто є власниками вашої юридичної особи. Якщо у вашої юридичної особи власники юридичні особи, ви стрілочками малюєте поступово до юридичних осіб, таким чином ви маєте дойти до кінцевих власників фізичних осіб. Крім того, на цій таблиці потрібно заповнити, який розмір часток власності ваших засновників, їх прізвище, ім'я по батькові, дату народження та податковий номер. Все це має бути зображено на вашій табличці структури власності. В цій структурі власності ви пишете повністю всіх засновників, незалежно від того, який в них процент власності. Навіть якщо 0,1%, все одно цього засновника і його дані вказати потрібно. В формі номер 6 подається тільки ті власники, які мають більше ніж 25%, тобто можуть суттєво впливати на прийняття рішень компанії. До речі, навіть якщо ваша товка чи інша юридична особа спляча, ви все одно мусите подати структуру власності, якщо не подасте, отримаєте штраф. Крім того, якщо ваша товка спляча, обов'язково також перевірте, чи все правильно ви зробили для того, щоб не платити директору зарплату і не отримувати з них податки. Я вже зняв відео про те, як не нараховувати і що потрібно зробити для того, щоб не нараховувати директору товки зарплату. Посилання на це відео залишу в підкасті, впевнений, воно може бути для вас корисним. Якщо ви подаєте структуру власності, де власниками є тільки фізичні особи, конкретної юридичної особи, ніяких документів, крім схематичної структури і форми номер 6, подавати не потрібно. Крім того, також відслідкуйте за думкою. Якщо у вас є юридична особа, власником її є інша юридична особа, якої є власники фізичної особи, то в такому випадку додаткових документів теж не подаєте. Але якщо у вас є юридична особа і власником цієї юридичної особи є цілий ланцюг інших юридичних осіб, то до структури власності також треба буде додати ще і документи у вигляді виписок про державні реєстрації, у вигляді паспортів та податкових номерів власників цієї юридичної особи і керівників інших юридичних осіб. Тобто потрібно буде підготувати ще додаткову документацію, яка підтвердить, що ці юридичні особи дійсно станом на зараз існують, особливо якщо вони є закордонні. Станом на момент зйомки цього відео структуру власності можна подати лише в паперовому вигляді через державного реєстратора, але планується також реалізація і електронної форми подання, яка поки що не працює. Структуру власності після підготовки всіх документів завжди підписує керівник, директор підприємства.
Вам треба встигнути цю структуру подати до 10 жовтня поточного 2021 року. Якщо ви не встигли подати, то відповідно після 10 жовтня, щоб подати, потрібно буде сплачувати адміністративний збір в розмірі 30% від мінімального прожиткового мінімуму для працездатної особи. Крім того, якщо ви не подали, на вас ще й штраф можуть накласти від 17 до 51 тисячі гривень. Конкретно штраф складається на керівника підприємства Міністерством юстиції. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним і актуальним. Ви зможете вчасно, спокійно подати свою структуру власності, бо це мають зараз зробити всі, це просто факт. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте цьому ролику лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні ролики, пишіть свої коментарі під відео. Побачимось з вами в наступних відео.